Один підійшов, каже, що ти знімаєш? Другий ззаду підійшов шокером, раз в шию, за руки заламали і втягнули мене в автобус. Попочками відмотузили, камеру витягнули, розтращили, причому от видно, ногами, порозбивали ногами, і флешку забрали одразу, почали дивитися диктофонів, чи немає в телефонах запис. От, дуже злі були, що їх знімають.